Одеський національний медичний університет постійно підвищує якість навчання та відповідність теоретичної і практичної частини навчальної програми сучасним вимогам. Одним з напрямків є діяльність навчально-виробничої лабораторії молекулярної патології, яка має найсучасніше комплексне обладнання з урахуванням вимог програми навчання, науково-дослідницької роботи та участі у виконанні міжнародних програм. Робити можна багато всього. Працювати з ДНК, працювати з проточною цитометрією, досліджувати різні інфекційні агенти, вплив на організм, вплив на імунну систему, реакцію імунної системи на досить високому рівні. У нас є наукові проекти по вивченню впливу різних фізичних, хімічних, біологічних факторів на організм експериментальних тварин, на організм людини, як можна ситуацію покращити, як можна покращити можливості для загоювання ран, можливості захисту від інфекцій. Окреме питання – оснащення лабораторії. Тут зібрано найсучаснішу техніку, що дозволяє виконувати всі типи досліджень – гематологічні, загальноклінічні, широкий спектр біохімічних досліджень, медико-генетичні дослідження, основні показники гемостазу, електролітів, газів крові, активність ферментів і гормонів, показники обміну білків, жирів, вуглеводів, дослідження СНП і геному. У нас є деякі специфічні засоби для роботи з ДНК, для дослідження, для проводження секвенування. У нас є проточний цитометр, який дозволяє досліджувати мікроскопічні, це не молекули, це, мабуть, клітини, субклітинні частиці. Можна досліджувати як їх форму, їх структуру, їх склад, їх реакцію на різні впливи. Крім того, в нас є ще ЕВОС, це, я його люблю називати електронний мікроскоп, але електронний мікроскоп – це зовсім інше. Це мікроскоп, який програмний, він може робити флюорографічні дослідження, щоб вони влучали деякі промені, які можна фіксувати. Він може просто в оптичному спектрі, він може самостійно підраховувати кількість оцих об'єктів, які нам потрібні. Дуже цікаво, дуже красиво, дуже корисно для науки і для навчання. У межах міжнародного співробітництва ОНМЕДу на базі лабораторії було проведено кілька спільних науково-дослідних проєктів, орієнтованих на сучасне рішення проблем соціально значущих захворювань, таких як онкологічні, серцево-судинні захворювання, метаболічний синдром, вивчення впливу спадковості в розвитку соматичних захворювань, злоякісних новоутворень, перебігу вагітності, дослідженні спадкових аномалій. Також наші фахівці брали участь в проведенні генетичних тестів та геномних досліджень вірусу SARS-CoV-2. Зараз проводяться дослідження з лікування різних ран, що особливо важливо в воєнний час. Також навчально-виробнича лабораторія молекулярної патології стала гарним полігоном для проведення наукових досліджень в рамках роботи над кандидатськими та докторськими дисертаціями молодих вчених не тільки з Одеси, але й інших міст та країн.